Близько 30 містян прийшли сьогодні на акцію підтримку українців, які перебувають у російському полоні, «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому, розповіла її координаторка Леся Стебло. У руках вона тримає плакат з написом «Поверніть Азов з полону» і говорить про значення акції, на яку разом з іншими виходить щоп'ятниці, починаючи з 19 серпня минулого року. Ми сьогодні не маємо бути байдужими. Суспільство не має забувати, якою ціною виборюється воля і незалежність України. Втретє приїхала на акцію в Хмельницькому Тетяна з Броварів, що на Київщині, яка розповіла, чекає на визволення з полону 22-річного сина азовця. Його, каже, не бачила від грудня 2021 року і не чула від 9 травня 2022. 17 травня він написав повідомлення, що все буде добре, довго не буде зв'язку, але дійсно все добре, не хвилюйся, я вас люблю і пишаюсь своїми батьками. І більше я про нього нічого не чула, тільки завжди від обмінних. Сина Тетяни бачили в полоні 18 січня. Про це, каже, їй повідомили 7 квітня. Це для матері, яка не знала, де він, що він і чи живий. В общем, це було дуже звістка, від якої я плакала. Також на акції вшанували пам'ять героя російсько-української війни Богдана Демчука, який загинув 29 квітня минулого року, розповіла координаторка акції Леся Стебло. Хочеться запам'ятати його таким світлим, таким яскравим, тому що у нього позивний «Вогник». І кожного разу, коли ми проводимо акцію, ми проходимо біля його світлини, тому що на кубах, які розташовані на вулиці Проскурівській, є світлина Богдана Демчука. І світлини багатьох тих, кого, на жаль, вже немає, і хто був його друзями. Але наш обов'язок – залишити в пам'яті його, його побратимів, залишити в пам'яті історії всіх тих людей доброї волі, тих хлопців і дівчат, які віддали життя за нас з вами. І наш обов'язок – завершити ту титанічну боротьбу, яку розпочали. Наступна акція «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому, за словами Лесі Стебло, запланована 5 травня. Ярослава Антушевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.